Вітаю вас, друзі, із величезним сумом я мушу повідомити, що припиняю свою волонтерську діяльність і більше не буду допомагати Збройним силам України, тому що мене викрито. Можливо, нічого не доходить, бо після Стерненко ніхто не перевіряє. Ви можете самі не повірити у ті серйозні звинувачення, які лунають на мою адресу, але факти є факти. Але... Факти є факти моїм викриттям. Займався дуже відомий розслідувач Анатолій Кулій, а також якісь невідомі люди у мене у телеграм-каналі, які писали про пекельні борошна, так що. Мешканці нацистської країни, готуйтеся. Ну тяжело сі час тим, що ти українець. На та тоже саме що я гражданин нацистської Германії, К примеру. зараз буде страшна правда. Я розумію, друзі, вам може бути неприємно, але ви навіть попри це не обзивайте, будь ласка, анатолія кулія. Бо він ображається. Стрілянка різко реагує на це, остро реагує, Називають мене педофілом. Почнемо по порядку. Восени минулого року я із Сергієм Притулою збирав на дрони камікадзе різної дальності. І а вже ж, ми абсолютно нічого так і не купили. К слову, вони до сих пор так і не сказали. Купили вони безпілотники хоча б по 55 тисяч доларів. Не звісно, не купили. Я думаю, ні. Купили. Ті самі дрони Камікадзе, які ми так і не закупили, не працюють на фронті, особливо коли вони знищують один ЗРК Тор, потім коли вони знищують другий ЗРК Тор, потім, коли вони знищують третій ЗРК Тор, і коли вони знищують російський ГРАД. Тому маю визнати ніяких дронів Камікадзе, досі немає, так само як і немає приладів нічного бачення. Приборів, нічного бачення, ПС 14. Правда, називаються вони не ПС 14 а ПВС 14 і це дуже легко перевірити. Але ми зробимо Анатолію Кулію знижку на це, тому що він, зрештою, не військовий експерт. Головне, що їх так і немає. ПС 14. Фішка в тому, що у них ніколи ні, покажу кілька місяців тому. Я оголошував великий збір на партію приладів нічного бачення для воїнів сил спеціальних операцій. І як і прогнозував Толя Шарій, ці прилади так і не з'явилися. Ось нарешті 30 приладів нічного бачення вже є, вже їдуть на схід. Ось. ПВС 14 ці нічники не показав ані я, ані військові, які їх отримали. дуже хочемо подякувати Сергію Стерненку за допомогою придбані приладні цьому пасне ПВС. Дякуємо маю визнати. Я серйозно надурив свою аудиторію. Мало того, що ми не купили прилади нічного бачення, так ми й ще не купили їх із дуже великою знижкою. Збирали 6,5 мільйонів гривень на 30 плюс приладів нічного бачення. А купили їх за 2,8 мільйони. А нарешту купимо і ще оптику для сил спеціальних операцій. Он не може купити ці прибори адкуди тепер візьмуться эти прибори у Сергія Стерненка? Ні одкуди мені взагалі здається, що ця тема тягне щонайменше найменше на розслідування ЦРУ, тому що і ще й міністр оборони в долі в темі. Я абсолютно уверен. Що в схемі воровства участвують міністр оборони України Рєзніка. А знаєте чому? Тому що Резніков захищає мене як людину, яка придбала супутники. Хоча супутники я ніколи не купував, Резніков заявив на голубому глазу, що їм очень знімки со спутника Стерненка, який не відділ ніхто. Насправді, супутник купував Сергій Притула і є знімки його роботи. Завдяки цим знімкам було знищено вже чимало техніки російських. Загарбників, але ви що, толіку набагато видніше? Снімок спутника Стерненка і не відео ніхто взагалі. Проте давайте поговоримо тепер про мою найбільшу аферу, заради викриття котрої Анатолій Кулій навіть почав читати текст українською. Бо стерненко оголосив мегазбір на дрони ми з вами вже неодноразово купували fpv дрони камікадзе для української армії. Вони досить непогано себе зарекомендували на тактичному рівні. Вони підходять для знищення живої сили або легкої броньованої техніки російських згарбників. Ну а якщо дуже пощастить, то можна знищити навіть танк або установку залпового вогню. Ось, наприклад, останні відео: як цей дрон влітає в російську БМП, як дрон камікадзе летить у російську військових або у російській ПТРК ці дрони ми купували раніше, і вони вже працюють на полі бою і будуть працювати і ще. І коштували вони разом з обладнанням 330 доларів. Так ось Толя Шарій мене викрив щодо цього збору через кілька місяців. Він збирає на ті ж самі дрони, але коштують вони рівно в два рази дорожче. Ну все, я попався. Тільки є один нюанс: чи то Толя вважає свою аудиторію абсолютно тупою, чи то він сам абсолютно тупий, але він прямо у цьому відео, де він каже, що я планую купити такі самі дрони, як і раніше, але за вищою ціною, показує скріншот мого дописа, де я Написав прямим текстом: закуплені раніше дрони працюють і будуть працювати далі. Але треба дати нашим військовим додаткові можливості. Пропоную забезпечити наші підрозділи більш дальніми засобами ураження, які нестимуть і більшу бойову частину аніж раніше. Тобто, це будуть дрони, які будуть летіти на більшу відстань, і будуть нести більший боєзапас, і відповідно зможуть знищувати більше окупантів та їхньої техніки. І до слова, учора на ці дрони задонатила 80 тисяч гривень навіть Ані Лора. ще ось оцей пан приніс 9 тисяч гривень. Це його особисті заощадження, які він збирав півтора роки, звати його Андрей і йому Сім. І так, друзі, саме Андрей. Будьте уважні, він читає коментарі. Андрій ні. А як правильно? Андрей. Ага. Андрій з маленька і написав, ну, як ви бачите, Толя Шарій послідовно мене викриває. Він взагалі людина дуже послідовна. Ну тяжело сейчас гордиться тим, що ти українець. Но це те ж саме що я гражданин нацистської германії, к примеру, конечно, я за Україну. А за що мені? Я я українець. А за що мені бути? Коли я заявляв, що я проти України, я проти режиму. Давайте і ще про нього поговоримо. Взагалі мені дуже смішно, що він намагається мене звинувачувати у тому, що, начебто, я насправді не допомагаю українській армії, але при цьому він сам збиває із росіян по 600 рублей, начебто на допомогу якимось людям, але жодних звітів він ніколи не показує. Тому я думаю, що ці гроші просто йдуть йому на віллу. Ну і тим паче він не може звітувати. Тому що за ним слідкує СБУ. Але насправді це богоугодна справа обкрадати росіян. Давайте краще поговоримо про те, чому Толя проросійський. Я знаю, багато із вас вже знають відповідь на це питання, але тим не менш, не усі. Так ось Толя проросійський, бо він інтелектуал. Росія це Это огромные інтелектуальний запасы. Росія це страна, котрий, ну, знаєш. Якщо ти інтелектуал, ти склоняєшся все таки більше пользу росії. І Хоча зараз він намагається перевзуватись, ми, друзі, усе дуже добре пам'ятаємо, і як він Україну обзивав, і як він брехав про те, що у нас, начебто, громадянська війна, Не нідекасударство, ніде косударство, бота СМІ рівня не до государства. Так я повторюю раз. разів. Україні гражданська війна у нього дуже припікає, коли хтось називає його проросійським. Але спробуйте відповісти на питання. А якби він не був проросійським, то його б запрошували на російське телебачення, і чи спілкувалась би із ним Захарова? І так у нас на зв'язі Анатолій Шарі. Підписуйтесь на Анатолія во всіх соціальних сетях. зв'язі. Ні чудіще і не чудовище. Несравненне Марія Захарова несравнення напередодні 24 лютого перед повномасштабним вторгненням Толя глузував і насміхався із цієї теми. А коли вони нападуть, Тобто сам самі придумали, самі повірили. <кхм> Голос агресора, який таки не пішов на агресію, а мав ли А потім він виправдовував російські удари по українських житлових будинках і казав, що росіяни не могли би просто так брати і бити по житлових будинках. Я як чоловік который во всьому ищет логіку отвергаю ідею о том, що просто потому тому, що я не люблю українців, я б'ю пожилим объектам. Шарій дуже тісно співпрацює із російськими спецслужбами і сам себе документує, якось він опублікував ексклюзивні відео допитів українських військовополонених, яких утримували росіяни. І просто так ці відео отримати не можна, нереально їх могли йому дати тільки, ну хіба що якісь ФСБшники. Ви зараз побачите інтерв'ю з Сергієм Валинським, тим самим Волиною. Те то відео, яке нам предоставляється, предоставляється тільки на, на лічних відносинах, Да, і хоча деякі російські пропагандисти інколи періодично накидують на шарія, возьмем того ж шарія, який все застулу на стул перескакує. То він за тон проти, бідний змітал. Я переконаний, що це просто його легендування, щоб далі розповідати, що, начебто, він не проросійський. але при цьому сам Соловйов спокійно продовжує репостити шарія і інші російські пропагандисти розповідають про нього цікаві подробиці. Задав питання крупному чиновнику Міноборони. А він мені говорить, ти знаєш, а от. Ми вирішили з цим чоловіком а ви лучше нічого не придумали. Усе це потрібно, толіку щоб і далі працювати проти України. Яка мета його постійних атак на українських волонтерів? Тому що ну я не один про кого він регулярно бреше. Насамперед, мета полягає у тому, щоби знизити довіру українців до волонтерського руху в цілому, відповідно, щоб російській армії було легше воювати проти України. Але є і ще одна мета: толіку потрібно перебувати в Українській. Ському інформаційному просторі, щоб і далі мати свою агентуру та допомагати російським окупантам. Я нагадаю, що його депутати, як от один у Маріуполі або іще один у Херсоні, абсолютно випадково пішли працювати на окупантів. Ой, ми просто ні Херсон. Вот состоялась презентація поміщення для нашого штаба. у Толіка і ще й свої коригувальники ракетних ударів. Якось він публікував у себе у телеграм-каналі відео влучань російських ракет у за. Запоріжжі, я іще тоді написав, що потім фаната шарія затримають, і власне так воно і сталося. Я не думав, що це відео попадуть далі, в тому числі в російські Так, да, але це відео могло привести к. Хім посліст, хоча агентура, із якою працює проросійський пропагандист і зрадник України Шарій, дуже серйозно постраждала протягом останнього року, ну там частину посадили, частину ліквідували, частина втекла з України, а частина просто відреклась від толіка, усе одно знаходяться істоти, які продовжують йому допомагати. Як, от, наприклад, один пропагандист, який приїхав познімати Бахмут, і потім іще дуже обурювався, що я про нього написав. Сьогодні, уважаємий в узких кругах Сергей Стерненко, сказал, что я нахожусь, находясь в Бахмуте, навожу. Межу ракети для росіян. Нічого незвичайного. Просто істота, яка працює на шарія, поїхала до зони бойових дій у Бахмут познімати для толіка українські позиції. Що у цьому такого? Відповідно, толіку потрібно і далі бути у українському інформаційному просторі, щоб далі вербувати собі нову агентуру в інтересах Російської Федерації. Тому він періодично і намагається атакувати мене та не тільки. Отож, друзі. Підсумовуючи, якщо вже ось отаке створіння, як проросійський шарій, критикує мою роботу на допомогу армії, значить цю роботу стовідсотково однозначно потрібно продовжувати. Допомагайте друзі українській армії. Особливо зараз можете це робити через мене, через інших волонтерів або фонди, яким ви довіряєте. Головне, друзі, робіть це. Ну а після нашої перемоги ніхто не сховається, ніхто не зможе уникати покарання. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних планів платформах. реквізити в описі до відео.